Добрий ранок, мої діточки, добрий ранок. Як я радий вас бачити. Чекав вже з вечора, спати не лягав. Очі сірники вставляв, кажу, чекав, коли мої діти прокинуться. Тварючка вже погуляла, котлетку маламурила, купу силу селену листів принесла. А ви спите, га? Підйом, прокидаємося, звичайно, ви прокинулись. Так, як я і прошу, так? Зарядочку зробили, ліжечко застелили. Йдемо з вами вмиватися холодною водичкою. Теплою не треба, холодною, щоб щочки червоні були. Так рушничком, драпачком щічки потерли і на тата трошки побризкали, бо тато розглядачився. Вчора до вечора дивився якийсь фільм, а сьогодні зранку він сонний ходить. Ану, швиденько, після цього тата поцьомали. Тата на нас не сердиться, на дядька Сашка теж. А мама нам тим часом готує смачний сніданок. Спекла яблучко, вирізала всередині всякий качанчик і наклала туди смачну сиру із цукром, все це діло запекла, а ми їмо за вухами лящить, а тим часом дядько Сашко буде читати наші цікаві листи, розказувати казки. Айда робити корисні ранкові справи. Отож, коли ви все це робите, я читаю листи, а листів багато. Хочу їх прочитати і хапаю лист звідси. Що це тут мені таке надіслали? Ага, лист Жупан Юлія Вікторівна, Скадовський район Херсонської області, село Ахтівка, здається, чи Птахівка, ну, розберемося. Доброго ранку, дядечко Сашко. Мене звати Юлія, мені 10 років. Я навчаюся в школі в 5 класі. У мене дуже гарна і дружна сім'я. Матуся Алла, їй 38 років. Працює вона прибиральницею в школі. Татусь Віктор, йому 39 років. Він працює вчителем. І моя сестричка Іринка, їй 18 років, вона студентка. А ще в мене є багато друзів. Богаєнко Тетяна, Ляхова Діана, Роздобудько Тетяна, десь, о, скільки написано. Чиньона Анжеліка, Гринів Тетяна та Корнієва Ірина. Це не тільки мої подруги, а ще й мої однокласниці. А ще мої подруги Сніжана, Віка, Юля, мій друг Віталій та багато інших. Я дуже люблю дивитися фільм «Свати», «Гаррі Поттер» та «Татусеві доньки». А ще люблю танцювати, співати, слухати музику, фотографуватися, гратися своїми тваринками, грати своїми подругами, випилювати лобзиком і малювати. Боже, скільки в тебе талантів, дитино моя! Допомагати батькам поливати квіти, готувати різні салати та грати в комп'ютер. Ще в мене є дві мої улюблені тваринки. До речі, мені сподобалось готувати салати. Ти знаєш, Киця, я теж люблю готувати різні салати. І це дуже корисно і приємно. Ти, мабуть, виростеш гарною куховарочкою. До тебе будуть ходити хлопці, зазирати вікна, зроби мені смачненького салатика. Точно так і буде. Я жартую, сміюся. Ще в мене є дві мої улюблені тваринки. Собачка, яку звати Мухтарчик, та киця, яку звати Альбінка. Я коли дивлюся вашу програму, то бачу, що біля вас бігає тваринка. І вирішили її назвати Сонечко. Мені дуже подобається ваша програма «Світанок». Подобається, як ви розповідаєте казки і мультики. Дуже хочу десь знайти кіно «Трон». Хочу, щоб ви почитали мій лист. До побачення. І фотографія моя, ти красунечка. Ану, дивимося всі, а? А бачите? От до чого доводить володіння комп'ютером. Можна все надрукувати і переслати фотографію. Ну, українські діти – це сучасні діти. Крім того, що ми зберігаємо свої традиції, читаємо вірші Шевченка, вчимо історію свого роду, оберігаємо свою родину, не забуваємо старовинні казки, які дядько Сашко розказує. Ми ще вчимося новому. Вчимо комп'ютер, сучасні технології, ходимо на спортивні змагання, на танці. Корисними справами різними займаємося, бо ми сучасні українські діти, як казав Шевченко, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Так, чудовий лист, приємно було отримати і прочитати. Від кого цей лист? Село Фитьків, Надвірнянський район, Івано-Франківської області. А від кого? Зараз прочитаємо. Доброго ранку, дядьку Сашко. Пише вам Степан. Я з села Фітьків, Івано-Франківської області, вулиця Січових Стрільців. Дуже гарна назва вулиці. Ти знаєш, що такі Січові Стрільці? Це українські воїни, які захищали Українську Народну Республіку. Вони були непереможними героями. І ми їх поважаємо, і їхніми іменами називаємо наші вулиці. Треба пишатися, що ти живеш на такій вулиці. Вулиця Січових Стрільців. Я навчаюсь в середній школі в 3 класі. Я гарно вчуся. І ще я маю похвальний лист за 2 клас. Зараз у мене вихідні, і я вирішив написати вам листа. Дивлюсь вашу передачу щоранку. Ще я хочу, щоб ви показували мультфільм про Скубі-Ду, бо я дуже люблю цей мультик.
з братом. Мого брата звати Максим, йому 7 років, він у першому класі. І є малюночок, я назвав звіра лев. О, це серйозний, прямо дуже схожий на геральдичного звіра, лева. Геральдичний звір – це той, хто зображався на гербах. Лешик Мар'яна. Село Стражгород, Вінницької області, Теплицький район. Що тут мені написали? Доброго ранку, дядько Сашко. Я Мар'яна, мені 10 років. Вчуся в 4 класі. Живу в селі Стражгород. Люблю природу. Кожного ранку дивлюсь вашу передачу і люблю її. Я хочу, щоб розповіли казку «Мудра дівчина». А мультфільм просто квашено. Зараз напишу вам вірш. Завесніло. Завесніло все довкола. Зеленіє гай і поле. Всюди трави, трави, трави. Зеленаві, зеленаві. Глянь, он жабка зеленіє при зеленім бережку. Тільки річечка синіє на зеленому лужку. Обов'язково прочитайте мій лист. Ну, читаю, вже як же. А вашого звіра я назвала Левенятко. Дуже люблю тварин. У мене 3 собаки і 3 коти. Я дуже їх люблю. Велику собаку звати Барс. Але я кличу до себе так – Барсік. Мене ще собака-дівчинка, її звати Мальвіна. А другу звати Берта. Берта – вона вівчарка. Вона ще дуже маленька, а коли виросте, буде велика, бо вона породиста собака. У мене ще є 2 коти і 1 киця. Мої 2 коти чорні, тому їх назвала циганами. Одним іменем, бо їх не можна розрізнити. О, як цікаво, як цікава фантазія в тебе, бачиш. А киця в мене 3-масна, вона така пухнаста, її звати Маркіза. Я знаю, що мама мене любить, бо я в неї одна. А у мене немає братика і сестрички. Я розкажу вам одну історію, читайте. Коли мені було 7 років, у мене утопився в ставку тато. Я тоді була в 1 класі, мені було дуже сумно. Я дуже сильно плакала і на силу пережила. Пройшов рік. Я була з другом Володію на рибалці, поскознулася і впала в воду. Мене врятували, слава Богу. Отака історія сумна. Ну все, де побачиш, я намалювала вам малюнок. Ти бач, дитино, значить, все-таки доля береже тебе. І раз ти врятована вже від смерті, значить, ти Богом призначена на звершення великої справи якоїсь. Скоріше всього, я думаю, що ти така розумна дитина, виростеш і станеш, мабуть, головою села, а може якимось видатним політиком або президентом України. Дуже хотів би, щоб ти була президентом України. В тебе добра душа, ти любиш нашу державу, і я буду тобі в цьому допомагати. От в мене така думка з'явилася. Твій малюнок я покажу, і слава Богу, що тебе врятували. Рости здоровою, щасливою, і хай в вашій сім'ї буде щастя і сонечко, і радість. От твій малюнок. Так, ну ще з одненького листа прочитати треба, обов'язково, їх же стільки приходить. Ой, а дітки ображаються, а де мій лист, а чого не прочитали? Дітоньки, ви б знали, скільки цих листів багато, а я за передачу, ну не можу цю передачу читати листи. І так стараюся побільше. Ну добре. Герус Тетяна, місто Новомосковськ, Дніпропетровської області. Лист. Сашко, я дуже люблю дивитися твою передачу. Ти не повіриш, моє сонце, іноді я її люблю дивитися. Я дивлюсь світанок кожного дня, окрім суботи та неділі. Я прокидаюся, щоб дивитися світанок. І рівно в 6:45 вмикаю телевізор, шукаю канал ICTV. Слухаю листи, казку, а потім дивлюсь мультик. Ти прохаєш глядачів, щоб вони дали ім'я твоїй тваринці. Я назвав її сонячною корівкою. Чуєш ти, сонячна корівка. Сашко, хочу, щоб ти розказав нам казку «Хлопчик і тінь». Кінь утік, гвинтик. А які, на твою думку, гарні, цікаві казки або оповідання? Боже, дитина моя, скільки їх є гарних і цікавих, аби тільки встигнути їх всі перерозказати, перечитати. Може, буде не тільки казки, може, правда, якісь оповідання, історії буду розказувати. Ти ж бачиш, що я не тільки читаю листи, правда? А я стараюся щось розказати те, що я знаю із свого життя, якісь цікаві події, якісь цікаві історії. І в цьому цінність нашої передачі. Ми не просто розважаємося, от, знаєте, як включили серіали, дивимося, а ми з вами учимося. Учимося бути людьми, учимося бути українцями, добрими, які шанують свою родину, свої звичаї, які люблять свою батьківщину, які виростуть справжніми гарними патріотами. Оцим цінна наша передача. І твої листи, твій лист і листи всіх, що ви пишете, це теж те саме навчання. Я від вас учуся, а ви від мене. І батьки ваші теж учаться. Ми один одному допомагаємо. Наша передача разом з вами найкраща у світі. Тож продовжуємо.
Я пишу цей лист сама, бо вчуся у 3 класі. Моя вчителька каже, що в мене дуже каліграфічне письмо. Це правда, дуже легко читати. По українській мові в мене гарні оцінки. Я дуже люблю писати диктанти, бо отримую гарні оцінки. В мене є подруга Софійка. Вона дивиться не тільки світанок, а ще й кота Фініка на Дніпропетровському каналі. Кожного дня пишу листи з малюнками і кидаю поштову скриньку. Після перерви передачі світанок я цілий день зберігаю гарний настрій. Герус Таня, дякую тобі, Танечка, за листа. Я твій малюночок теж покажу. Так, ще лист із Капелюха. Шелько Вадим Петрович, Полтавська область, село Клепачі. Добрий день, Сашко. Мене звати Вадим, мені 8 років. Я учусь у 3 класі. Мого села назва Клепач, тому що тут жили козаки. І вони все клепали, всіх клепали. Всім давали прочухана добра, правда, село козацьке. Мою сестру звати Танечка, їй 13 років, вона учиться в 7 класі. Мого тата звати Петро, а маму Оля. Мого дідуся звати Олексій, а бабусю Алла. Мені дуже подобаються гарні мультики. Твою тваринку я назвав Дік. Я бачу, що тут є малюнок. Прошу подивитися. Цей. І ось цей. На такому цікавому листі саме час перейти до хорошої, цікавої, веселої казочки. Тож, діточки, переходимо до казки. Ви мені багато разів писали, щоб цю казку розказав. Я раніше навіть не розказував, все на потім. Але зараз настав час, чому б її і не розказати. Казка називається «Як вовк забажав козенят». Жила була собі в лісі дика коза. Побудувала вона собі хатку, та гарну, та міцну, із дуба, із вікнами, із дверима, із міцними засувами. І народила коза козенят повну хату. Іде коза в ліс на роботу пастися, а козенят вдома залишає. І каже, замкніться, діточки, і нікому не відкривайте. А я прийду, вам поспіваю пісеньку, ви почуєте, що це я, та мені відімкнете, а пісенька така. Мої діточки, моє козеняточка, відчиняйтеся, відмикайтеся. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Запам'ятали? Запам'ятали, кажуть козенята. Пішла коза в ліс, напаслася, боки наїла, прийшла та й співає. Мої діточки, мої козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Відімкнули козенята, прийшла коза, подоїлася, погодувала козенят. Казку їм гарно розказала, спадки вклала і сама поспала. Раденько знов на роботу збирається. Каже, діточки, ви ж замкніться, нікому чужому не відмикайте. А як я прийду, тільки мені, а я вам буду пісеньку співати. Та й пішла. Коли це по лісі сунув злий, голодний, зубатий, сірий, облізлий вовчисько. І чує, який запах, як смачно пахне тут козенятами. Пішов вовк по запаху від дерева до дерева, нюхає на диво, аж гульк. Стоїть на галявинці хатка, а всередині так козенятами пахне. Вовк до хатки тиць, ага, а дзюськи, а двері міцні, а засуви сталеві, а вікна зачинені, не можна добитися, а козенята всередині бавляться, веселяться, граються в варену рибку та в козу дерезу. Казочки один одному розказують. Вовк до дверей торсав, до вікон не може влізти, давай зубами гризти. Куди того дуба гризеш? Ага. Вовки гукає, ну відчиніть мені зараз двері. Козенята кажуть, ти хіба наша мама? О, я ваша мама. Яка ти наша мама? Наша мама, як приходить, то пісеньку співає. Іди геть звідси, ти вовчисько дурний, ми тобі не відчинимо. Походив, вовк походив. Каже, доведеться тікати, поки коза не прийшла, бо так мене рогами почастує, що замість в мене тут скільки дірок? 1, 2, 3, 4, та ще мені штук 20 додавить. Ні. Пішов у кущах, заліг та й чекає, коли коза прийде. Коза приходить та й співає. Мої діточки, мої козеняточка, відчиняйтеся, відмикайтеся. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Діточки відчинили.
та хваляться: «Ой, мамо, мамо, ти знаєш, під двері наш злий, голодний волк приходив, хотів відчинити, кричав, та ми його не пустили. Молодці, діточки, каже мама, пам'ятайте, тільки мені відчиняйте». Подоїлася, погодувала козенят, сир, масло збила, спадки вклала, казочку розказала про Івасика та Лесика і сама вклалася спадки. Подоїлася коза, виспалася, рано знову на роботу йде. А вовк підслухав ту пісеньку та й думає: «Я зараз таки прийду, козенята мені відчинять». Прийшов під двері та й давай співати: «Мої діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла». Козенята кажуть: «О, вовчисько, іди геть звідси, це не нашої матусі голос, це геть зовсім». Вовк думає, що ж то таке, ану спробую ще. Походив, погуляв, кругаля по лісу зробив, знову прокашлявся та й: «Мої діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла». А діточки кажуть: «Ні, вовчиська, це не нашої матінки голос». Знову вовк пішов, в кущах сидить, знову коза йде, тоненько співає. Козенята й відмикають, хваляться, що знову вовк приходив, пробував співати. «Правильно, діточки, не відмикайте вовку, тільки на мій голос ідіть». Пішла знову коза на роботу, а вовк думає: «Як же ж так, щоб тоненько заспівати, як коза?» Та й старається вже: «Мої діточки, козеняточки!» Не виходить у нього. Пішов вовк, заліз в кущі та й пробує голос на козини вивести. І все одно і так виє, і так. Пробує, пробує. Все в нього, голос козини не виходить. Коли це лисиця біжить: «А що ти, каже вовчику, що то тебе так біда така присіла, що ти так виєш на різні голоси?» «А, каже лисичко, не питай. Таку маю придибенцію, не знаю, як розказати». «Та розказуй вже. Надибав я тут в лісі хатку. І хатка ж така повна в ній козенят. О, що таке лисиця? Відгадай загадку. Без вікон, без дверей, повна горниця людей. А оце козенята сидять, ото їх не можу витягти звідти. То коза співає їм, то вони її відмикають. Я пробував, пробував, а в мене голос низький та грубий. Пробую тоненьким заспівати. Ось дивись: «Мої діточки, козеняточки!» «Ні, каже лисиця, слухай, так у тебе нічого не вийде. Мене ж вуха позакладала. А знаєш, вовчику, я тебе навчу, як тоненько заспівати». «Ой, навчи, лисичко, навчи». «А що ти мені за це даси?» каже лисиця. «А що дам? От як я до козенят доберуся, то одне козенятко я тобі віддам. Ти наїсися». «Ге», каже лисичка, «коли то буде, чи ти доберешся, а мені зараз треба. Знаєш, що каже вовче, от десь полюй мені гуску, от за цю гуску я тобі навчу». Думає вовк, і сам би ту гуску з'їв, але ж краще хай лисиця навчить, як до козенят добратися. Пішов вовк до річечки, ходив, блудив, знайшов, де гуси там. Бігав за ними, тьопався, і в болото вже замастився по самі вуха, і в воді бабрався, таки якусь гуску плохеньку та таки впіймав за крило, тягне її до лисички, в самому ж таку очі на неї дивляться, слина котиться, і сам би їв, так лисичці ж треба. Притяг їй ту гуску, каже: «Ну, лисичко, вчи мене, вчи, бо я зараз такий, що лихий, що зараз гуску назад відберу». Лисичка швиденько ту гусочку заховала, та каже: «Ти слухай, дурний, іди до села, з краю кузня стоїть, а в ній коваль молотом кує. Оце прийди до нього і скажи, хай він тобі твого грубого язика на тоненько перекує, як у кози. Тоді ти зможеш тоненько співати. І до козенят заспіваєш: «Ой, дякую ж тобі, лисиченько, ну за це я тобі точно козеня подарую». Підібрав вовк поле та й побіг до кузні. Забігає в кузню: «Ковалю, ковалю!» Той ж сахнувся: «Та хто тут?» «Це я, вовк, до тебе прийшов. Ану, зараз же перекуй мені язика на тонкий козиний голос. Такий, щоб як у кози був, щоб я міг тоненько співати. Мої діточки, мої козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся. Ваша мама прийшла, молочка принесла. А як не перекуєш, то я тебе з'їм». «Ага», думає коваль, «це то мені лихо прийшло. Ну, нехай, нехай». Тьфу, на руки поплював, молото взяв. «Ану, каже вовче, давай все, до ковадла язика висолоплюй, голову клади». Поклав вовк голову на ковадло, язика висолоплюй. А коваль тільки лусь його по лобі молотком. Та й забив.
Зняв з вовка шкуру, пішов та й продав за хороші гроші, та й могорець за то запив. А коза з козенятами живе щасливо, і більше вовк їм не докучає. Вам казочка, мені бублички, в'язочка і вовча шкура під ноги. А як же? А тепер, після такої веселої казки, саме час подивитися мультфільм. Мультик подивилися, казку послухали, час до серйозних справ добиратися. Йдемо до школи, в дитячий садочок, учимося гарно, гуляємося, гуляємо, танцюємо, співаємо, граємося з друзями у всякі цікаві ігри. Пам'ятаєте? Скажіть мені, навчив вас тато в штандера гратися? А в футбол, а в квача, а в піжмурки. Знаєте, як піжмурки, коли говорять: «Бобре, бобре, заховайся добре, бо як спійму шкуру, здійму, побіжу до пана, зроблю барабана, ду-ду-ду, я вже іду». О! Отак ми в дитинстві гралися, співали. Попробуйте це вивчити. А за це мені напишіть гарного листа. Як вас звати, чи маєте товаришів, що поробляють ваші батьки, чим ви займаєтесь, чи допомагаєте батькам, чи допомагаєте бабусі, дідусеві. Все-все, звідки ваш рід походить, чи вчите ви вірші Тараса Григоровича Шевченка, Ліни Костенко, чи ви українці по духу, чи любите свою батьківщину, чи будете її захищати від ворогів. Все мені треба знати про вас. Малюнки намалюйте, а як же? Листи напишіть про історію роду свого, про історію села, про історію прізвища. Звідки річка ваша тече? Так, який будинок у вас? Все-все цікаво мені знати. Про рід свій гарний напишіть. Що поробляє? Що бабуся любить їсти, так? Що тато любить? Чи ви разом відпочиваєте, чи гуляєте, чи на рибалку ходите, чи книжки вам батьки читають, чи казки розказують. Все-все мені напишіть. А я прочитаю, малюнки ваші покажу, і всі будуть знати, які ви хороші дітки разом зі мною. Так, чекаю листів від вас на адресу. Місто Київ, вулиця Панківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення. Thank you.